готов сотрудничать со следствием, и в прокуратуру на допрос явился без повестки. Сегодня нардеп Андрей Артеменко дал следствию свои объяснения по так называемому мирному плану, суть которого, напомню, проведение общеукраинского референдума о передаче Крыма в аренду России на срок от 50 до 100 лет. После допроса Артеменко заявил, стал заложником войны между американской либерально-демократической прессой и администрацией президента США Дональда Трампа. В прокуратуре обещают во всем разобраться. Уже возбудили уголовное производство по статье «Госизмена». Артеменко пока допрашивали как свидетеля. Про будь-яку підозру поки ніхто не каже. На даний час перевіряється інформація, яка наявна в засобах масової інформації. Тому про підозру пану Артеменку ніхто ще не повідомляв. Я дав всі покази в якості свідка. Я роз'яснив, де, як, при яких обставинах відбулася ця зустріч в готелі в Манхеттені, в Нью-Йорку. Про що саме йшла мова і які саме ініціативи ми обговорювали. Позавчора вийшла друга стаття «Нью-Йорк Таймс», яка згадувала саме про мої мирні ініціативи, де фактично спростовувалась попередня інформація, що Артеменко передав якийсь документ, якийсь план Майклу Фліну. Я переконаний, що зі сторони слідства і з мого боку після виходу другої статті більше запитань не буде. Артеменко также сообщил, что в понедельник его пригласили еще на одну беседу с сотрудниками прокуратуры.